Тому у цей день, всього ж місця, близько 7 ранку я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. І те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Так розпочалось 24 лютого 2022 року. Найдовший день нашого життя. Найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. Ми ніколи не заспокоїмось, доки російські вбивці не понесуть заслужену кару. Кару Міжнародного трибуналу, Суду Божого, наших воїнів або всіх їх разом узятих. Вирок очевидний. 9 років тому сусід став агресором. Рік тому агресор став палачем, мародером і терористом. Ми не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність. Ми не маємо сумніву у тому, що нас чекає